У Львові відбувся другий модуль освітньої програми для медичних капеланів. Вишкіл для священників організувала Патріарша комісія в справах душпастерства охорони здоров'я Української греко-католицької церкви. Наша церква є першою, яка має таку програму навчання капеланів. Якщо ми беремо цю програму, що наша церква розробляє, синод наших єпископів розробляє разом з нашою комісією оцю програму зцілення ран війни, то частково у цих модулях, у цих навчальних модулях наші медичні капелани можуть вже отримати часткові знання, як вони можуть допомогти людям, які зранені травмою війни. Тому тут вже десь є подвійна, візьмімо, така праця у цій програмі, тому що як працювати з хворими, як працювати з медичним персоналом, але також як працювати з людьми, які травмовані раною війни, як працювати з військовими медиками, які є на передовій, які повертаються, як працювати з тими людьми, які потрапляють до лікарні, що є внутрішньо переміщені особи. Тому зараз є дуже багато інших викликів, з якими зустрілася наша спільнота медичних капеланів, і дуже важливо їм дати знання, щоб вони не тільки знали, як вони можуть працювати, а так само, щоб забезпечили свій ресурс. Участь у навчанні взяли 15 медичних капеланів із різних єпархій Української греко-католицької церкви. Теоретичні і практичні знання забезпечили 6 викладачів. Капелани служитимуть хворим та їх рідним у лікарнях, а також медперсоналу. Клінічна душпастерська освіта – це, власне, вона спрямована на мою поставу, як капелана, як священника. І вона відрізняється від звичайного теоретичного, але більше наповнена практичними, праця з нашими емоціями, праця з нашою поставою. Адже різні життєві ситуації дуже часто непередбачувані, і для того, щоб краще послужитися хворому, власне, це навчання є спрямовано на особу капелана, на його поставу, на його служіння. Після завершення програми Українська греко-католицька церква випустить 30 медичних капеланів із клінічно-душпастерською освітою вже в листопаді. Згодом така програма передбачена для більшої кількості медичних капеланів.